Це сталося у ніч із 14 на 15 серпня 41-го року поблизу Станиславова. Тоді гестапівці розстріляли представників польської інтелігенції. І вже майже три десятиліття тут працює Товариство польської культури для вшанування пам'яті невинно загиблих. На цьому місці не було навіть згадки про цвинтар. Це був чорний ліс в прямому сенсі цього слова. І на місці розстрілів були тільки глибокі ями з водою. Тому до віднайдених могил спочатку просто робили доступ. До тих ям, можна сказати, з водою. Пізніше їх треба було якось осушити, вирізати довкола дерева. Потім вже були серйозніші праці по меліорації цієї території. Потім порядковували вже самі могили, надавали їм форму. А 10 років тому, констатує голова Товариства польської культури Віталій Чешин, тут впорядкували ще й меморіал та встановили хрест. Але цей цвинтар – це особливе місце. Тут поховано понад 700 чоловік, представників інтелігенції міста Станіславова, яких гітлерівці розстріляли в 41-му році. До слова, цьогоріч ми маємо 80-ту річницю загибелі польської інтелігенції Станіславова. Мар'яна Джерч, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «Раї».